режисерка Анна Соболевська сьогодні в гостях програми «Люди кіно». Привіт! Привіт! Фільм Анни Соболевської «Вічність» увійшов у збірку короткометражок «Літо Дзига Лав», що з 4 липня виходить у широкий прокат. Герої фільму мають обрати, де проводитимуть своє вічне життя. Найромантичніший варіант – берег океану. Захід сонця, пляж, тихий райський острів. Або ранок у горах, хатинка з видом на Монблан. Або Версальські сади, Королівський палац, луки Старої Англії, власна яхта у фьордах Норвегії. І по чому це щастя? Від 2 мільярдів і вище. Давай почнемо з зав'язки. Про що, власне, цей фільм? Фільм про кохання. Ми всі бажаємо, аби кохання у нас було вічне. Але що може бути, що може статися, коли тобі дана вічність? Чи ти здатен пройти всю свою вічність зі своїм коханням? Ну що скажете? А можна піти подивитись? На тому березі ваш будиночок. Я чудово знаю це місце. Головне, що ваша дружина тут буде щасливою. Який це рік? 2058. О, наші герої якимсь чином опиняються в 2058. Ні, вони там вже живуть. Дійшли технології до того, що ти можеш оцифрувати свою цифрову копію. Ти не живеш в цьому житті, ти просто працюєш для того, щоб жити в тому цифровому житті. Твоя свідомість не помирає. Це ж так класно, ти вже не боїшся смерті. У тебе є твоя цифрова копія. Але де вона буде жити, вирішуєш ти. Чи ти не працюєш, і тобі держава дає соцпакет, це десь такі стіни без цього гарного світла позаду тебе. Або ти працюєш все своє життя і отримаєш, можливо, отримаєш рай. А чи буде там рай, ніхто не знає? Ну, звідти ніхто не повертався. Немає ніяких гарантій. Ні, у них є реклама, як воно має виглядати, так, але ж ти... Нагадує якісь голівудські фантастичні фільми. Не хвилюйтесь. Цілком пристойний варіант. Нічого зайвого та пенсіонерам подобається. А головне – безкоштовно. І от в таких відносинах у нас опиняються наші головні герої, але у них різні погляди на це життя. Він не хоче такого життя, він хоче жити зараз, він хоче жити яскравим життям тут, бо там ти будеш просто цифровою копією. А вона хоче, як кожна дівчина, от ми там будемо жити. І там буде гарно і класно. І потім з ними стаються пригоди. Це без спойлерів. Ян? Ну що, берете? Знаєте, нічого не вразило. Ми дамо вам розстрочку? Ні. На вашому місці я б не зволікав. Життя таке... Непередбачуване? Так. А весь цей світ, він скільки хронометражу вмістився? 24 хвилини. Ага. Це дуже складна історія, її було дуже важко вмістити в цей хронометраж, взагалі в короткий метр. Був такий конкурс, і він є, проходить кіноскрипт. І там одержав перемогу один сценарій, який мені дуже сподобався, про оцифровування душі. Я спробувала працювати з сценаристом, але ми не дійшли згоди і купили у нього просто ідеї. І він у нас іде як автор ідеї в титрах. Це Андрій Гордєєв. Він дуже гарна людина, але мені потрібна була трошки інакша історія, тому що у нього було два спочатку брати, два други, а мені потрібно було все ж таки, я ж жінка, мені потрібно було, щоб там було кохання. Ти боїшся, що перестанеш мене любити там? Це точно будеш ти. Глядачі програми «Люди кіно» знайомі з Олегом Москаленко і Дашою Плахтій. Воно дісталося мені вже зірками. Коли ми вже визивали на кастинг акторів, мені ж потрібно було підібрати пару. Я одразу знала, що це буде Даша Плахтій. Вона мені сподобалась, вона дуже органічна. А потім, коли мені сподобався Олег Москаленко, я просто працювала з ним. Я була асистентом по кастингу в «Дикому полі». І місяць ми жили... в Старобільську. І тому я бачила, як він росте, як він проробляє там роль. І я його запросила подивитися, зможе він тут попрацювати. То тут взагалі він пропрацював так дрібненько цю роль. І
таким підготовленим прийшов. І я просто не очікувала цього. І я така... Недаремно він найкращий актор у чоловічій ролі. І потім він прийшов з Дашею Плахтій, і ми їх спробували разом. І я просто сиділа, і у мене там текли сльози. І я кажу, так, це вони, це пара. І потім виходить Олег покрити, каже, ну так ми ж з нею в одній групі вчилися в театральному. І на першому курсі, до речі, у нас був любовний етюд. Це другий отакий етюд, який ми зараз... Спрацьовані такі. Я кажу, оце так. Давай. Прийдемо сюди і будемо жити тут. За нашими правилами. Там же є ще інші актори, так? Так. Андрій Журбан. Він грав брата. Ми так само підбирали вже брата під головного героя. Другорядна роль, але не буває незначних ролей. Тому що через другорядні ролі, через епізоди, ти робиш картинку і світ більш широким і складним. І звичайно, що вибудовується потім головний актор. Якщо головний актор у тебе добре грає, а другорядні у тебе не актори і, або погано грають, то просто зглядач вибивається і все. Ти возив її на наше з батьком місце? Ну ти ідіот. Локації херсонські. Це дуже гарні кадри. Це Херсонська область, Генічеськ. Степ дуже красиво. Це відбудована територія зараз. Це так класно, насправді. Я навіть не знала, що там, як в Європі, можна просто кудись на Лазурний берег прийти і їхати. А які ще? Павільйон в Києві ми переробили під таку студію майбутнього. Ми використовували такий екран, який допоміг нам, якщо чесно, дуже для такої реклами тих світів нібито. І домальовували те, що потрібно було домалювати. Ой, це було дуже дорого. Так. Який бюджет фільму? 70 тисяч доларів. Це сай-фай, це дорогий, завжди дорогий жанр. А де він бував? На яких фестивалях брав участь? Міжнародна прем'єра у нас відбулася в Сент-Луісі. Це Америка. Це фестивальне життя фільму показало нам, що це більш цікаво для Америки. Тому що для Європи нам потрібна така міська драма, щоб все було трошки не так яскраво. Якщо чесно, дуже мало категорій, і немає, як ми тут на молодості бачимо, немає категорії sci-fi. А в Америці є окрема категорія sci-fi. Ти приїжджаєш туди, і ти бачиш, що не тільки твій фільм намальований в деяких кадрах і створений світ, а дійсно там так продумано все. І це так класно, тому що ти створюєш цей світ заново. Давай люди отак будуть жити, а потім вони будуть атеїсти там, а тут будуть їздити на таких от олдскульних машинах, але вони будуть заправлятися вже не бензином, наприклад, в 2058 році, а всі на електриці будуть. І навіть де? Навіть в Херсонській області, на такій маленькій заправці. А у вас це теж так. Це буде саме так. Для цього не обов'язково помирати. Ми зараз розробляємо повний метр. Ми зрозуміли, що цей жанр нам цікавий, але він дуже складний, тому що це був маленький, це було таке як тренування. Зможемо це чи не зможемо? Ми знаємо свої там, наприклад, помилки. Я б хотіла додати дуже багато матеріального світу, щоб це було ще цікавіше, дорожче. А актори будуть ті самі? Оце не знаю, якщо чесно, тому що я думаю, що на написання сценарію у нас піде десь 2 роки. Ми хочемо створити щось нове, взагалі нове, щоб ми були цікаві іншим країнам, бо ми не потягнемо створити навіть просто в Україні цей фільм. Тому що цей фільм потім треба буде продати. Ми ж знаємо, що у нас є справи і проблеми з прокатом, якщо це буде тільки український фільм, і тільки з українськими акторами, і тільки в українських реаліях.
класно, але буде дорого, і ми не відіб'ємо. Аню, бажаю, щоб все було благополучно, щоб це мало як найкращий результат для тебе, як для режисера, багажу копилку і класних фільмів, багато натхнення, хороших акторів і всього найкращого. Щасливо. Дякую.